Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». Хто ще не зі мною, приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть коментарі і ставте вподобайки. Зараз хочу вам показати, який виріс уже гранат. Уже в діаметрі під 2 см. Осінь цього року дуже тепла. Тому я сподіваюся, що ми побачимо трішечки більшенький гранат. І ще дуже-дуже багато є квіточок. Ось такі квіточки. Головне, я хочу сказати, що я нарешті побачила і вам показую, як вони квітують, які у них квітки і як він зав'язується. Дуже цікавий плод і дуже корисний в нашому регіоні. Таких плодів ще не було. Ми думали, що не буде. Всі сміялися з нас. Не буде, не буде. Це для тих, хто не був зі мною, для тих, хто не знає, розкажу вам, що якийсь знайомий нам грузин привіз, дав нам гранат. Ми її з'їли, ми плод сам з'їли, а кісточки, як зазвичай, висаджуємо, я кидаю в горщик. Воно проросло, а мій чоловік обожнює різні дерева екзотики. Він взяв його і висадив на город. Не замерз, гранат не замерз. І зараз уже, от бачимо, минулого року він тільки цвів, і ми бігали, і раділи. Ой, квітки, квітки появились. А насправді квітки у них дуже красиві. Ось покажу, подивіться скільки. Бачите? Дуже-дуже-дуже красиві квіточки. А ось навіть гронами. Цілі грони. Це говорить про те, що йому тут все подобається. Звичайно, він не буде таким великим. Вернемося назад до цього, до нашого вже плоду. Зараз повертаємось. Він, друзі, гроза. Це говорить про те, чуєте, да? Гроза, покажу вам. Це говорить про те, що ще буде тепло. Можливо, і зима цього року буде тепла. Будемо сподіватися. І за того ось гранати. Яка краса. Я не можу ним налюбуватися. Друзі, з вас лайк, вподобайка, коментар. І хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Нагадую, що мій канал називається «Соняшники Sunflowers». Будьте зі мною. Всього вам, друзі, найкращого. Щастя, здоров'я. А гранат – це саме для здоров'я. Всім пока-пока. Гарного дня, чудового настрою.